Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Що, друзі, надивилася я ваших посилочок. Ось і в мене приїхала посилочка. Не буду з вами повністю відкривати. Зараз просто ми знімемо ось цю пленку. Бачите, на дворі вже грудень місяць. Перше число на носі. Сьогодні 29 листопада, а я дію з посилочкою. Знаєте, нібито казала, не буду замовляти, я трималась. Говорю, так як є, так я трималася. Я казала, вже у тому році нічого не замовлю, але так як дівчата показують щось новенького, а самі знаєте, хом'як не спить. Він, бідолаха, тримався від вересня, по-моєму, я вже не замовляла нічого, так як у нас вже... Я собі дала обіцяння таке, типу, не замовляти, але то обіцяння нічого не стримала, ніфіга. Ну і менше з тим, ось в мене вже є посилочки. Щось я брала на зріз, щось я брала так. Зараз з вами швиденько ми пробіжимося. Я розпакую сама і вам в кінечному результаті покажу, що там мені приїхало. Сказати єдине, чи це вже остання посилка моя, чи це не остання, не можу, тому що не знаю. Я вже казала, що не буду більше нічого замовляти, але так як вийшло, бачите, не так вийшло, не так хотілося, як гадалося. Утеплена вона ось такий дуже грубий. Я навіть не знаю, як це називається. Ну, я в цієї дівчинки вже не перший раз замовляю, тому можу навіть і за них, за цих рослинок не переживати, тому що знаю, що все круто приїде і все дуже добре упакується. Дивіться, ось тут мені, ой, красота! Я це зараз все розпакую, тому що ще що хочу сказати, зразу я їх не розпаковувала, я привезла додому, мені їх привезли, доставили і все, я їх залишила, година зараз 11 ночі. Я розпаковую. Ніколи не розпаковую спочатку, треба, щоб вона огрілася. От, можу, тепер пробую, вона кімнатної температури. Все чудово. Добре, дівчатки, я зараз розпакую. Маю такий тазик. Сюди поскладаю рослиночки і вам усе покажу. Все, дівчатки, хлопчики, розпакувала я посилочку. Хочу зразу сказати... Я замовляю в неї вже не вперше, тому вона не жадібна на подаруночки. Багато, дуже багато чого, що я замовила в одному екземплярі, мені поставили в 3-4. Але вона так ставить всім, тому не тільки мені, а всім. Дивіться, перший подаруночок, почала зразу з подаруночки. Дивіться, яка вже форма, він вже дорослий. Це в нас є філодендрон Green Princessa. Хочу, зелена принцеса, хочу... сказати вам одне, це те, що пересилку переніс чудово в мінус 3. У нас було мінус 3, більше не було градусів. Ось така красунечка. Дивіться далі, пепероміа росо. Хто дивився мій обзор про пепероміи, я замовляла інакшу пепероміу, яку в мене ще немає. Але пепероміа росо в мене була, була, є. І ось мені дали... Знову пепероміа росо. Суха. Нічого. Так, наступний подаруночок. Маранта триколор. Також у мене вона є. Обзорчик по марантах був. Так, дивіться. Замовляла я санцевєрію. Я не пам'ятаю. Це не Лауренті, а може і Лауренті. Не можу вам сказати. Дивіться. Поставила мені Лена 3 Лауренті, 3 штуки в подарунок. Одну замовляла, ні, 2 замовляла, а ось 3 в подаруночок. Так, далі, аглаонемка. Ось цю красунечку я замовляла, на жаль, не підписаний сорт. Я... покажу вам за місяць, як рослинки адаптувалися після цієї пересилки, після цього всього. І заодно вам зразу покажу, знімлю відеообзор, як вони себе за місяць часу почувають.
щоб не було не бути голослівною. От саме так я вам і покажу. Так, добре. Ось така главнямочка. Ось така манюнічка. Все чудово, корінчики є, все класно. Ось така главнямочка. Це я купляла вже. Це не подаруночки, це вже купляла. Поповнення до моїх главнем. Ну і біркін. Хто знає, у мене також мій біркін вже є. Я йому вже верхушку зрізала для поповнення до мого. Я їх підсаджу всіх разом. Так, далі. Сансевєрія Комет Грін. Комет Грін. Ось така красунечка. Я вибачаюся, якщо я всіх не знаю назвів, перепрошую, тому що за місяць часу я вам говорю, як я буду перезнімлювати відео, буду показувати, як вони себе адаптували. Я вам всі з назвами скажу. Маю на увазі навіть тих же самих агланем, тому що зараз шукати я не буду. Так, це у нас філодендрон Нару Експейс. Нару Експейс. Ось такий, така діточка. Філ. Дуже добре переніс. І Дефенбахія Саблайм. Ось така красунечка. Так, я також почала вже придивлятись до Дефенбахіїв. Так, з дорослих, з таких, знаєте, більшеньких, все окей перенесло. Не за всіх я можу це сказати. Так, подаруночок. Сітара Голд, Рео. Бачите, з такою полосатою. У мене є просто сітара. Голд. Це він ще який, напевно, і варігатний. Ні, не пише нічого, але полоска в мене є без полоски. Подаруночок цей. Наступний. Також, дивіться. Аглаонемка. По назвах пізніше все вам зроблю. Зараз не буду зупинятися. Так. Подаруночок пілеє. Також є у мене. Підсаджу до своєї. В основному замовляла тут більшість санс деяких. Філи, пеперомії і дефенбахії. І аглаонеми. А решту все в подаруночок. Так, дефенбахія колор... Color Beauty. Ось така красунечка також, по-моєму, 3 штуки мені дала. Якщо я не помиляюся. Так, наступне. Sansevieria Comet Green. Ось ця красотка. Така, знаєте, срібна, ну, красива. Ми це все разом будемо пересаджувати, так що ще надивимось. Зараз хочу скоренько, аби все бистрічком. Так. Сансвєрі Розе і Ланіка з ростиком. З ростиком. Так, Бегонія Том Ліст або Том Міст. Ось така красотулічка. До речі, дуже чудово перенесла ця бегонія. Так, знову б'юті. Дефенбах, я кажу, вона мені надавала від щирого серця. Так, знову Зайланіка. Ну, ми це все потім розсортуємо і все посадимо разом. Так, філодендрон Мінарум. Не можу запхати його під камеру. Ось такий красень з новим також ростиком. Все. Що не можу не радувати? Що нас не може не радувати, як не квіточки? І третє Color Beauty. Дефенбах. Я кажу, 3 дефенбахі. Так. На жаль, на превеликий жаль, мені здається, що підмерзла пеперомія Асперула. Дивіться, зверху ніби нічого так. А якщо дивитися звідси, листочки мені не подобаються. Це одна, ну, на мені також її надавала 3. Котрастай мусить вижити. Ця взагалі.
Блін, ось називається через це «Не замовляйте зимою». Ні, мене понесло. Це буде дуже жаль, якщо вони помруть. Я надіюсь на те, що це того не буде. Я зараз, бачите, оце ніби нічого так. Так, мені треба, напевно, з неї зрізати. Череночки позрізаю і покажу вам. Ну і остання рослинка на сьогодні в цій посилочці – це у нас є бегонія бумер. Знаєте, ось за неї підмерзла конкретно. Або підмерзла красива така красунечка, або просто вона не полита. Я не хотіла їх зразу поливати, тому що вони з дороги як-не-як. Блін. Ні, листи тряпочка. Але нові ростики вроді би добрі. Дивіться, її я зараз полию чуть-чуть. І все. Це остання. Зараз таку погоду ті бегонії, ну, я б не радила замовляти. Хто не має з ними досвіду, що зараз з ними робити, я б не радила. А з вами я буду прощатися, до нових зустрічей. Що наступні, які дії, я вам покажу. Пересадочки покажу. Що я буду робити з цією бегонією, напевно, також покажу. Ну, зараз, на даний момент, просто покамість полию. Головне, красотка. Всім до нових зустрічей. Не замовляю вже більше. Надіюсь на те, що я більше не буду замовляти. Але хто мене знає. Всім па-па, всім до нових зустрічей.